Всесвітня організація охорони здоров'я закликала країни активізувати тестування на коронавірус. Виконавчий директор програми з надзвичайної ситуації ВООЗ також попередив про небезпеку, якої зазнають медичні працівники в разі, якщо їм не вистачає захисного одягу. Если все бросятся покупать все, что, как они считают, понадобится им в обозримом будущем, то многие останутся ни с чем. Имеется в виду все, от туалетной бумаги до защитного оборудования. Но если без туалетной бумаги мы еще сможем выдержать, врачи без защитных костюмов никак не могут работать. ВООЗ також повторила свою рекомендацию відкласти массовые заходы або зменшити их масштаб. Это болезнь не только пожилых. Конечно, более молодые и здоровые люди переносят намного более легкую форму. Однако у большого числа довольно здоровых взрослых могут развиться более серьезные симптомы. Вот почему нам нужно быть начеку и обеспечить наблюдение за всеми, даже легкими случаями, чтобы не упустить признаков усугубления болезни. Загалом у світі кількість підтверджених випадків зараження перевищила 219 тисяч. До цієї цифри входить статистика щодо Китаю. Однак багато експертів вважають, що КНР значно занижувала і досі занижує свої показники, і вони можуть бути в рази вищими. Втім, офіційно за добу в Китаї не зафіксували жодного випадку захворювання. У Південній Кореї в четвер повідомили про збільшення щоденної кількості нових випадків заражень на коронавірус. Серед понад 150 хворих більшість виявилися постояльцями будинку для літніх людей у місті Тегу. Раніше в країні протягом 4 днів фіксували менш як 100 нових хворих. Найважча ситуація поза Китаєм поки що в Італії. Там тільки 18 березня виявили понад 4200 нових випадків зараження, а також зафіксували 475 смертей. Загальна кількість хворих перевищує 35700, а жертв COVID-19 в країні вже майже 3000. Серед інших найбільше зачеплених європейських країн – Іспанія і Німеччина. Виявлених хворих там майже однакова кількість. В Іспанії понад 14700, а в Німеччині понад 12300. Проте показники смертності дуже різні. Іспанців померло понад 630, у той час як німців – 28. Літак, який повинен привезти до Японії олімпійський вогонь, залишає Токіо. Цією подією організатори ще раз підкреслюють – літні ігри в японській столиці пройдуть за планом. Втім, епідемія коронавірусу все-таки внесла свої корективи. Представники Олімпійського комітету країни та інші високопосадовці вирішили в Грецію за факелом не летіти. Мы как правительство своих планов не изменили. Мы будем работать с МОК, комитетом Токио-2020 и правительственными чиновниками. Мы будем следовать их распоряжениям и продолжим подготовку к Олимпиаде. Вогонь из самой Олимпии прийме посол Японии в Греции. Потім факел привезуть у Токіо. Мы, услышав вчерашнее заявление, которое сделал Международный олимпийский комитет, поняли, что он снова выразил намерение делать все возможное для успешных игр в Токио в 2020 году. Багато спортивних заходів у всьому світі через коронавірус відклали або скасували. Наприклад, УЄФА ухвалила рішення перенести чемпіонат Європи з футболу з 2020 на 2021 рік. А от Олімпіаду 2020 року організатори досі планують розпочати 24 липня. Ці шимпанзе живуть біля підніжжя Каскадних гір у штаті Вашингтон. Це національний заповідник, де піклуються про десятки приматів похилого віку. Більшість із них були народжені в лабораторіях. Наразі тут вирішили вжити заходів, щоб убезпечити мавп від китайського коронавірусу. Відомо, що вірусозбудники інфекцій дихальних шляхів у людей також можуть викликати спалахи серед приматів. Наприклад, у 2016 році через зараження коронавірусом деяких громад у Кот-д'Івуарі хвороба перекинулась і на популяцію диких шимпанзе. Повідомлення про перші випадки коронавірусу в штаті Вашингтон стало з'являтися на початку березня. Після цього в заповіднику різко скоротили кількість персоналу, що взаємодіє з приматами. Решта тепер повинна носити рукавички й маски. Мы должны принять за основу тот факт, что можем быть переносчиками вируса. Какие-либо симптомы могут отсутствовать, но мы можем быть носителями. Поэтому мы хотим поставить максимальный барьер между нашими вирусами и шимпанзе. Мы защищаем их от нас. Щоліта заповідник проводить заходи зі збору коштів. Вони необхідні, щоб ця установа продовжила роботу. Однак цього року всі заходи, що передбачають скупчення людей, вирішили скасувати. Власники заповідника кажуть, що будуть збирати кошти під час онлайн-кампаній.